На 9 каналі триває спецвипуск новин. Прямо зараз у нашій студії з'явилася гостя, кандидат у депутати Дніпропетровської обласної ради Оксана Тамчук. Добрий день. Добрий день. Ну, дивіться, події доволі цікаві. Дніпропетровщина у всіх на устах зранку і вже потихеньку вечір починається. Отже, ми з вами подивилися відео цікаве, обшук у пана Хазана. Давайте коментувати разом. Так, давайте, що ми побачили? Давайте коментувати разом. Я б хотіла нагадати, що я є не лише кандидатом в облраду, а я, перш за все, є адвокатом і головою правозахисної групи «Січ». І, в принципі, знаєте, от я сьогодні зранку прочитала пост на Фейсбуці, здається, Святослава Олійника, з приводу того, що Хеллоуін і нечисть активізувалася. Ну, от я не можу з цим не погодитися, тому що, напевно, дійсно, от, ми бачимо зараз, іншого тут визначення не може бути. Варто сказати, що ми ж маємо низку подій. Да? Тобто в даному випадку обшуку пана Хазана, до якого ну, я з великою повагою ставлюся, але це не центральна фігура в цьому, скажімо так, в цих подіях. Все ж таки центральною, я вважаю, є затримання, начебто затримання, можливо, викрадення, тому що досі ми не змогли знайти підтвердження, де перебуває пан Корбан. Наскільки я розумію, в Києві вже зробили офіційну заяву представники ГПУ та СБУ, ми трошки пізніше подивимось, що він затриманий правоохоронними органами. Ви розумієте, те, що вони зробили офіційну заяву, це вони зробили офіційну заяву, яка буде потім покладена в, як основа для подання заяви про кримінальне правопорушення. Тому що людина, фактично, є певні норми КПК. При затриманні людини вони мали в обов'язковому порядку повідомити центр безоплатної надання безоплатної правової допомоги і родичів пана Корбана протягом 3 годин. Насправді, до того моменту, коли вони зізналися, що він перебуває в заручниках, а я вважаю, що в даному випадку це може саме так розглядатися, трактувати як викрадення, да, минуло набагато більше часу. Я хочу сказати, що досі я спілкувалася, досі не повідомлена офіційно центр безоплатної правової допомоги, так само, як і адвокати пана Корбана, не можуть там десь по країні його намагаються знайти, чи то він в Чернігові, чи то він в Києві, чи то він в Чернігові, отак от між Чернігом і Києвом, тобто людини немає. То, що заява у нас пролунала, це добре, але я б хотіла бачити підзахисного, да, в даній ситуації. Що ми можемо сказати? По-перше, я абсолютно згодна на 100% з висновком пана Хазана, що це було заплановано як політична розправа. Те, що це вийшло як політичне самогубство для діючої влади, це так само очевидно. Тому що я не знаю, от, кому взагалі могла прийти подібна думка в голову. Тому що, враховуючи ту ситуацію, яка зараз в Дніпропетровську, враховуючи, що в даному випадку мова йдеться про політичні фігури, враховуючи, що сьогодні у нас, скажімо, на носу, да, другий тур виборів мера, враховуючи певну взаємозв'язок між заявами, які лунали напередодні. Давайте згадаємо. Пам'ятаєте, пам'ятається фейковий, ну, фейковий, да, начебто боєць Торнадо. Я, до речі, захищала бійців Торнадо, дуже багато пов'язано з цією ротою, і я можу говорити, що ця людина, вона не зрозуміла, хто, не зрозуміла, що, який починає давати певні там зізнання про те, як Корбан Філатов організували Іловайський котел і там прочі маразм, ну, перепрошую, просто маразматичні вислови, і в тому числі вкидає інформацію про те, що начебто фон оборони країни має певні зловживання. Ну, звідки у вас є така інформація? От у вас немає, да й у мене її немає. Зрозуміло, що для того, щоб подібну інформацію вкинути, її було треба звідкись дізнатися. Оскільки зараз проходить 2 тижні, і ми бачимо це в ухвалі суду, то ми розуміємо, що ця людина була запущена абсолютно свідомо на користь пана Вілкула як основного конкурента пана Філатова. Що це підтверджує? Це підтверджує основну тезу, яка лунає протягом цих виборів. Наразі все робиться для того, щоб наш нешановний пан Вілкул таки якимось чином отримав мерське крісло. Цього не буде. Я думаю, що ми будемо мати абсолютно протилежний ефект, тому що я сьогодні, знаєте, от у мене вже було бажання телефон просто вимкнути, тому що я не могла працювати через хвилю дзвінків. Люди дзвонять з усієї країни, дзвонять колеги з Києва, дзвонять з інших. Всі готові, кажуть, ми готові, давай що робити. Ну, це, ну, тому що ця ціла низка подій, от ми бачили політичне переслідування. Спочатку це був ДУК, потім там спочатку це було Торнадо, да, інші батальйони, ДУК, потім це був Ігор Масійчук, сьогодні це УКРОП. Ну, я думаю, що вже всім очевидно, що відбувається в цій країні. І ну, настільки зухвала поведінка напередодні виборів, мені здається, може свідчити про одне. Або адміністрація президента
кінцево втратила центр керування подіями в країні, не розуміє, що відбувається, немає аналітиків, які можуть спрогнозувати, що сьогодні буде. Або ж це, ну, давайте, знаєте, як, хто підставив кролика Роджера. Да? Тобто, або це зухвала провокація, яку от сьогодні провернули, і зараз на місці президента я би дуже-дуже швидко там стряхнула з пана Корбана пелінки і повернула його туди, де взяли. Дуже сподіваюся, ну, що погляд, це не буде. Хто той сірий кардинал? Хто цим керує? Мені важко сказати, ну доволі... Ну, завжди ж біля кожного президента є так званий сірий кардинал, який... Я не можу от надати оцінку, я не настільки хорошо розумію структуру, скажімо. Можливо, це пан Ложкін, можливо, це пан Шокін, можливо, ще хто якась фігура, яка просто вливається там в ухо якимось незрозумілим чином, але те, що це відбувається, це 100%. Ті обшук, от, який ми бачили, класичний, да, він абсолютно протирічить нормам КПК. По-перше, давайте повернемось до того, що пан Хазан є свідком. Тобто статуса підозрюваного. Після обшуку людині надають повістку і викликають її, він про це не сказав, я спілкувалася з адвокатами, викликають його для дачі пояснень. Шановні, а можливо, спочатку треба було людину опитати, якщо він свідок, да? І можливо, він вам добровільно надасть все, що ви хочете від нього почути. Все, що ви хочете. Подібне ми бачили, якщо пам'ятаєте, десь місяця два назад подібне відбувалося стосовно директора департаменту люстраційного Тетяни Казаченка. Точно така ситуація. Обшук, маски-шоу. Все решта, а потім, от вам, будь ласка, повістка. Це є грубе порушення. Ну, тут... це не просто грубе порушення, це склад злочину, наскільки я розумію. Можете навіть не... Одну... Вже працюють юристи, будь. Я просто не хочу, знаєте, от я хочу дочекатися трошки розвитку подій. А я не буду зараз просто повідомляти, що ми будемо робити, але можу вам потім розказати в приватному порядку. Тут дуже багато зловживань. Просто не хочу попереджати своїх опонентів в даній ситуації. Я пропоную повернутися до спілкування, але маємо офіційну заяву співробітників ГПУ та СБУ. Так. Давайте її послухаємо, а потім повернемось до спілкування. Заявлення Генпрокуратури проведено для широкого загалу, да, щоб всі ми розуміли. А есть конкретные следственные действия, есть конкретные обязанности и у следователя, у процессуального руководителя есть конкретные права у лица, в отношении которого осуществляется ограничение его конституционных прав. И поэтому это должно предшествовать всяким заявлениям большим и широким. К сожалению, вот права конкретного человека на сейчас нарушены и не соблюдаются. Комментировать заявление ГПУ очень сложно, поскольку, к сожалению, мы адвокаты, которые должны непосредственно участвовать во всем этом деле, и мы являемся равноправной стороной криминального процесса, абсолютно одинаковой наравне с прокурором, наравне со следователем. То есть в нашем случае работает, должен работать принцип состязательности процесса. То есть сторона обвинения, сторона защиты. Так вот, сторона защиты совершенно сегодня не имеет не то, чтобы возможности реализовывать свои права и в интересах клиента, даже информации не обладает. И вот эту информацию, которую озвучивает где-то на пресс-конференции, это все то, что мы знаем вместе с вами, к сожалению. Вот так работает правосудие. Це не правосуддя, а інквізиція. Ми зараз втілюємо в життя багатоходову масштабну спецоперацію. Для реалізації цієї операції були задіяні підрозділи з різних регіонів України. І були задіяні багато людей, тому що гроші, наприклад, надходили також з усіх регіонів України. І я думаю, що якраз коли буде операція завершена, ми тоді пояснимо мотиви і причини цього. От ми подивились певний коментар. Зазначу, що в цьому коментарі ще звучала цифра. 500 співробітників Служби безпеки України, спецназівців, спецпризначенців опинилися в центрі Дніпропетровська, адже більша половина обшуків триває саме в центрі Дніпропетровська. Як це можна пояснити? Яким чином така кількість спецпризначенців опиняється в обласному центрі? По-перше, давайте ще раз. От ми тільки що почули позицію прокуратури. Да? Ну, можливо, це мій якийсь там вибагливий характер хотів би чути щось інше при таких резонансних подіях. Але, як на мене, це не просто не пояснює нічого. Нам говорять прямим текстом. Ми ще не знаємо, що вам сказати. Ми сподіваємося, що щось буде.
Як видно з ухвали суду, принаймні я бачила ухвалу з обшуку пана Хазана, да, і наш адвокат зараз знаходиться на слідчих діях, які відбувалися в офісі пана Хазана, і мали місце ті самі порушення, недопуск адвокатів, абсолютно свої поняття, тобто не допустили ні співробітників офісу, ні адвокатів, що там відбувалося в тому приміщенні, ми не знаємо. Да? Проте ми з ухвали ми бачимо, що взагалі інкримінується з приводу яких подій. Тобто, правильно, це перше викрадення, начебто викрадення в лапках пана Рудика. Наскільки мені відомо, він не має з цього приводу жодних заяв, не заявляв і претензій не мав. Це начебто викрадення пана Велічка, яку давно вже розібрали на меми, да, з його свідченнями, коли він говорить про те, що я сам заховався, вкрали. Мене вкрали, я заховався, мене вкрали. Тобто, хто, ну я так розумію, ситуація абсолютно неясна. І начебто зловживання Фонду оборони країни. Ви знаєте, якщо в нашій країні нема більшої проблеми, ніж Фонд оборони країни, я хочу жити в цій країні. Ну, у мене чомусь таке от враження, що у нас є інші такі от проблеми, скажімо, коли би було дуже добре залучити Службу безпеки України. От, можливо, мені тільки так видається, але на сході нашої країни йде війна. Можливо, мені так видається, але у нас не сьогодні не розслідуються шалені корупційні схеми. У нас є абсолютно там факти, які відомі всім, вишки Бойка, ще якісь там закупівлі. Да? Та навіть для того, щоб зареєструвати заяву, власне, про зловживання пана Вілкула на посаді ОДА, у мене пішло 1.5 місяця. Я не можу вимусити прокуратуру, маючи на руках конкретні факти, просто зареєструвати провадження. В даному випадку ті події, які начебто інкримінуються, вони мали місце більше року назад. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви розслідуєте злочин протягом року, ви отаку грандіозну супероперацію затіяли, але ви не мали можливості знайти нічого протягом року, що ви хочете знайти сьогодні в квартирі у пана Хазана, вилучаючи дитячі іграшки? Я не знаю. Тому говорити про те, що це шоу, воно мало хоча б якесь там юридичне підґрунтя, я не можу. Чернігівський суд, напевно, це той суд, на якого є найбільше компромату. Я думаю, що Печерський суд просто забився там гвоздями зсередини і сказав, що у нас сьогодні ми в домі, у нас просто немає. Тобто в Україні це новий Печерський суд? Ну, судячи за все, так. Да, знаєте, як таке можливо поняти? Це абсолютне порушення. Ну, не може бути. Не може бути не автоматчиків в такій кількості. Не може бути, ще раз я говорю, ми говоримо про свідка. Людина, яка має статус свідка, яка не має, у неї нема підозри. Про неї навіть не говорять, що їй намагаються вручити підозру. Да? Людина, яка має статус свідка з приводу подій, що мали місце 1.5 року назад. І через це у нас тут спецоперація, я їхала, кагуари стягують і решту. Ну, це ж зрозуміло. Тобто ми можемо скільки завгодно про це говорити, це не змінює реалії. Ми маємо елемент політичного шоу, елемент політичної розправи. Я так розумію, що той результат, яка партія «Укроп» досягла, зокрема, в Дніпропетровську, отримавши, ну, можна говорити, в принципі, напевно, якщо відбудеться широка коаліція демократичних сил, я думаю, вона відбудеться. І знаєте, наскільки от така двулікість цієї влади, вона просто інколи не залишає взагалі жодних якихось відчуттів того, що ти живеш в реальному часі. Да, в реальній. Тому що з одного боку у нас пан президент заявляє за допомогою свого речника Березенка, да, здається, пана Березенка, що ми не можемо тут консолідуватися з опоблоком, безумовно, ми будемо консолідуватися з демократичною силою, начебто от майже торжество демократії відбулося. Це заколихування, на ваш погляд? Я вважаю, що це заколихування. Або заколихування, або просто президент не контролює те, що відбувається в державі. Тому що мені б дуже хотілося сподіватися, що все ж таки є люди біля президента, які можуть прорахувати якусь наслідки цих дій. Тому що я думаю, що сьогодні наслідком цих дій має бути вихід на вулиці. І, до речі, ми, як правозахисна група «Січ», і не тільки ми, ряд політичних, наскільки мені відомо, партій і громадських організацій на сьогодні спільну акцію. І я запрошую всіх до неї приєднатися. Це буде відбуватися о 6-й годині біля ОДА. І мова йдеться не про Геннадія Корбана, мова йдеться не про Хазана, мова йдеться про зупинення політичних репресій. Тому що вчора у нас був, тільки вчора ми не святкували, але мали день політичного ув'язнення. І сьогодні я вимушена констатувати, що та кількість політичних в'язнів в країні, якби Янукович знав, що так можна,
знаєте, то ми б мали, напевно, набагато гіршу ситуацію. Йому просто не сказали, що так можна, що можна загнати в котли, можна там сотнями просто проливати кров, можна все це робити, і за це нічого не буде. Можна саджати політичних опонентів, ну, далі нема куди йти. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Нашим глядачам нагадаю, що Оксана Танчук, правозахисниця, була у гостях 9 каналу.